В даний момент, наскільки я розумів, у мисливців є перерва така. Перерва. Я пройшов цей сезон для виноградівських мисливців, для вас, зокрема. Десь ти ходили на полювання, щось ти ополювали. Розкажіть мало про сезон. Це вдалий був? Цей сезон не дуже був удачний. Перше, що погода така, літо було якби неудачне. І не знаємо, чого так стало. Ну, наприклад, фазана. Курочок було у нас десь 70. Наша територія, я у колективі Тисовик. Ото у нас територія починається від пластмасового заводу аж до Фанчикова, між Желізну дорогу і дамбу. За дамбу нам не може піти, то не наша територія. І маємо файну територію у Матієві. Як їдемо з Матієва на Нервовець і до там канал такий є великий, наша територія. От як зайдемо з Матієву зліва, аж до Перекрестянських. Скажіть, це є доста звірк мисливцям, водосам, аби полювати? Та так і певне є. Ну, були ми, наприклад, тепер у неділю, це було 14 числа, останній день полювання, 11 чоловік, ну, там було 3 зайці і 5 фазанів. Курочки ми не трогаємо, тому що ну, не буде куриці, та й не буде приплода. А кута, тому що фазана, один фазан доста на 10 куричок. Якщо їх більше, то один другому мішає, мішають сидіти курочки. Потім, коли ще виводок є, то можуть і малого заклювати. Чого у нас є доста, а чого, може, не вистачає? Як на вашу думку? На нашій території лише в основному фазан і зайці. Чекайте, а де сиділи кабани? Свого часу там коло Тиси дуже багато було кабанів, і люди ся скаржили, що милає їм там, гризуть крумплі, все, слухайте, подряд. Ну так... Де сиділи кабани? Ця чумка, що прийшла. Було там дозволено їх відстріляти, бо майже переборщили. Тому що зараз вже, наприклад, у мене на горі там є виноградник, та було по 5-7 кабанів. А цього року я бачив матку із 4, десь місяць походила, більше не стало її. І все. І головне, що сліда нема. Що вони такі, в основному вночі ходять. Отже, після відстрілу того, що був офіційний, кабанів не стало? Так, да, ну і вони ще у нас водилися тут на островах Гетинському, Сасвіському. Так, і потім тут за 8 березня зразу. Ну, була кормова база, водичка. На тих островах. Болота такі. На островах. Є, де їм значить, виводки робити, все, то все заросло. Раніше колгоспи там худобу пасли, а тепер то все дикує. Ну, наробили вишки, удобно стріляти. Уже на горіся там на Секерцові появила вишка і на 8 березня. У Фанчикові, тут у Новому селі, вже приватизували охоту, там Петрово, там ага. Ще колективи. Угу. Ну, або корми не дають. Раніше Золі Бачий Попович, коли там йшов перевіряти кормушки на фазани, на зайці, на косулі, а тепер і розговору завтра не є. І у вашому колективі теж не є? У нашому колективі то у нас лісу нема, нічого. Косулі заходять. Було цього року, ми виділи у Матієві, і тут біля Дротинців. Ну, то їх тиса вода була, то вони вийшли в поле.
Так говорили, що для відстрілу кабанів залучають мисливців. Так. Вас залучали туди, ви устрілювали з тих кабанів? У нас на нашій території нема кабана, у нас і ліцензії нема, ага. То, а де є, ну, от фазан, там цуї за дубками, то тот ліс. Потім туди у Королівському колективі там. Угу. На Новоселець туди. На Новоселець, хижа. Угу. Там давали ліцензії. Та як роздали, так майже їх обратно вернули. Михайло Юрійович, що для вас значить бити водосом? Кілька років ви цим займаєтеся. Що воно вам дає в житті? На м'ясо то готуєте це щось інше? Настоящий водос не за м'ясом йде. Йде відпочити з природою, все пообщати із цимбурами. Ну, знаєте, говорять, що водоси, бітанги такі, знаєте, то не так. Якби у державі був такий порядок, як у водосів. По-перше, рано починається з того, що проходить інструктаж. Кожен ся розписує у журналі. То люди з оружія, то не може. Ну, а вже у нас там по полю походять, кілько вже там вирішать, є, а що не є. Якщо було є 10 чоловік, є на кожного трофей, ну, фазан, зайчик, охота припиняється. Буває так, що ми півтора години походили. Вижу, ви дуже правильні мисливці, дуже правильні водоси. Можете пригадати свою першу водоску, коли то було та йде? Значить, у мами було 4 браття у теплиці, там, де тепер санаторій, і я ся там родив. Uh-huh. Коли вже треба було йти у школу, там батько купив там родина там обшаря, як кажуть, бо там школа, церква. Ну, а всі мамини браття, троє були охотники з 4. То мені 8 років було, я вже йшов гайчаром. Знаєте, що то поганяльником? Так, так. Ну, а потім менший був брат у неї. Мало старший в мене, 16-17 років, і стріляти мені дав, знаєте. Ну, то так і то почалося. Ну, і дідик був по маминій, кажуть, лінії, та великий охотник був. Ну, та відкуто дається потім. Така трубка, котра... Та як ми на кабана йдемо, та одна партія йде, потрібно вже там на номера ставати, а здали ззаду загонщики. Ну і коли вже ми загонщики рушаємо і даємо сигнал. Я вам зараз продемонструю. І це начало. Вони вже знають, що загон пішов. А коли конець, там є трофей, є конець загона. Все. Це на качку. Дурити. Качка чує в то і... Ну, коли літаю, то чує. А все на серну біма. Наша бесіда.